Что-то горит. Причем сильно. Так виглядає та звучить типова ніч у Москві, принаймні останні пару тижнів. План килим, коли через загрозу БПЛА призупиняють роботу аеропортів, тут уже звична справа. А ось тут загрози з неба явно не чекали. Це Псков, обласний центр на північному заході Росії. До кордонів з Україною більше як 800 кілометрів. Посередині ще й ціла Білорусь. Ну, там нормально прилетіло по хрестам зараз. Як і в'язниця у Санкт-Петербурзі, хрестами у Пскові зветься військовий аеродром. Саме туди поцілили безпілотники, потім почалася велика пожежа. Поки горіло, росіяни почали щось підозрювати. Принаймні, один у цьому навіть зізнався. Добро пожаловать, 24 февраля, товариш. А це ті самі хрести зблизька. Росіяни, яким не втямки, що показувати роботу ППО не можна, завзято фільмують, як догорають їхні літаки. Щонайменше 4 транспортних Іл-76 знищено. Скільки пошкоджено, невідомо й досі. Та кремлівських пропагандистів хвилює інше. Откуда був запуск? З України, що ли? Ага, зараз. З території Прибалтики? Уничтожить Прибалтику, якщо так. Стереть з лиця землі! А це Брянськ за 700 кілометрів від Пскова. Поки там догорали літаки, тут палав завод «Кремній-Л». Один із найбільших виробників електроніки. Зокрема, деталі для ракетних комплексів «Іскандер». Я же сказала, ти безпілотник! І це далеко не повний перелік російських областей, де сталася бавовна. Ось так виглядала ніч в Орловській області. До нас тільки зараз взрив долетів. Це він був? Да. А так у Тульській. Капець, згорається. Саме сюди вже після безсонної ночі приїхав міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу. Завод «Алмаз-Антей» – найбільший у Росії виробник систем ППО. Пройшовшись його цехами, Шойго наказав наростити випуск засобів радіолокаційного виявлення. А для цього підприємство, за його ж наказом, працюватиме 24/7. Вочевидь, за першу добу інтенсивної роботи виготовити нічого не встигли, бо зранку безпілотники знову прилетіли на Брянщину. Один із них упав на готель. І не простий, а управління справами обласної адміністрації. До самої мерії 100 метрів. Середмістя Брянська перекрито. У московських же аеропортах у чергове оголосили режим килим. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».